велике завершальне свято новорічно-різдвяного циклу «Хрещення Господнє» у народі «Водохреще» відзначається православними християнами 19 січня. Цього дня у храмах лунають святкові служби, а далі йдуть до освячених ополонок. Наша знімальна група побувала в одному з миколаївських соборів. За кілька годин до початку освячення води на церковному подвір'ї вже збираються люди. Крани у ємності з водою перевіряють, черга поступово збільшується. До свята готуємося зарані, купаємося, правда, не в ополонці вдома. І вечеря вчора була, вся сім'я збиралася. Ми вдома трошки посвятимо всіх рідних, близьких. У мене мама в селі живе, їздю до неї, трошки привезу її. Так, квіти деякі вкропимо. У кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері людно, ще триває служба. Тим часом людей на вулиці більше. Розкладають на землі пляшки з власною домашньою водою, запашні осінні квіти та налаштовуються чекати далі. Приходимо в церкву, святим воду, потім дітям роздаємо, які не ходять, поки возраст не підійшов ще. Використовують освячену цього дня воду традиційно для енергетичного очищення. Жена ходить там вдома, кропить там, п'є. Коли плохо чувствуєш, я п'ю, і легше становиться. Очікувані зцілення тілесного та духовного не забувають і про Україну. Городянам бажаю дуже миру, саме перше, здоров'я, щастя і миру, аби закінчилась війна, щоб було все добре. Анна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Святкова хресна хода та традиційне купання в День Водохреща в Ополонці відбулось і на Нижній набережній. Хода до Енгулу, незважаючи на доволі відчутний морозець, назбирала чимало охочих. Сучасні протиріччя щодо походження масового купання в Ополонці не відлякують тих, хто вірить у диво та очікує на нього. В Миколаєві до цього свята обладнали три місця. Передує купанню святкова служба, молитви та благословення. Приходя на Йордан, хочемо теж очиститься, просвітитися і бути Божими людьми. Пусть Господь дарить нам силу духа, крепость веры, благочестие и чистоту. Мир Божий да пребывает со всеми вами. С праздником, дорогие братья и сестры! Традиційна ополонка у вигляді хреста, рятувальні спецзасоби та пильний нагляд працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Розпочинали купання справжні чоловіки. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.